Від подій на сході в зоні АТО не припиняються обстріли українських позицій. Зранку бойовики вели вогонь по околицях Кримського на Луганщині. Загалом за добу зафіксовано 20 обстрілів з боку терористів, і це в умовах так званого перемир'я. Відомо, що в окупованій бойовиками Макіївці стався вибух у цеху, де ремонтують зброю. Серед терористів є загиблі і поранені. Склад зі зброєю здетонував і в Волчевську. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора і до 6 години ранку, незаконні збройні формування 9 разів провокували українських військових, використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та міномети. За ніч було обстріляно метеовежу Донецького аеропорту та село Піски. Використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети, терористи обстріляли околиці Нікішино та електропідстанції у Дебальцево. Бойовики здійснили гранатометний обстріл теплоелектростанції, населеного пункту «Щастя». Незважаючи на таку кількість обстрілів, дії терористів носять суто провокаційний характер.